Параграф 10. Які є способи зображення земної поверхні? Зображення Землі на глобусі. Ви вже знаєте, що глобус дає можливість уявити форму нашої планети, тому його називають моделлю Землі, що зменшено мільйони разів. Для подальшого вивчення географії важливо пам'ятати, що глобус Земля обертається довкола стрижня осі. Насправді, наша планета такої видимої, як на глобусі осі, немає. Вісь можна математично обчислити і лише уявляти. Стрижень глобуса показує, де і як, з яким нахилом проходить уявна земна вісь. Ті точки, де земна вісь перетинається з поверхнею глобуса, називаються полюсами. Зверху Північний полюс, внизу Південний полюс. Посередині глобуса на однаковій відстані від полюсів проведена лінія екватор. Ви вже знаєте, що екватор поділяє Землю на дві півкулі: північну на глобусі зверху і південну внизу. Лінія екватора та точки полюсів уявні їх позначають тільки на глобусах і картах. На поверхні глобуса зображені материки, острови, півострови, океани і моря. Оскільки глобус найточніше відтворює форму Землі, то тільки на ньому обриси географічних об'єктів відображають їх справжній вигляд. Це означає, що на глобусі не спотворюється відстань між окремими точками. Відстані на ньому вимірюють гнучкою лінійкою або за допомогою смужки паперу чи нитки. Потім визначають реальні розміри, застосовуючи масштаб. Глобусом користуються учні для вивчення землі. Зображення місцевості на площині. З уроків природознавства у 5 класі ви вже знаєте. Що зобразити окремі ділянки земної поверхні на площині можна на звичайному фотознімку, аерофотознімку, плані чи карті. Невелику за площею місцевість можна сфотографувати. Фотознімок зазвичай роблять із поверхні землі, тому на ньому ближчі предмети затуляють те, що розміщене далі. Крім того, фотознімки дають лише уявлення про місцевість. На них не видно, які розміри і яку форму має ділянка. Аерофотознімок. Це фотографія світлина місцевості, зроблена з літака або іншого літального апарата, вертольота чи безпілотного пристрою. Такі знімки роблять з різної висоти спеціальними аерофотоапаратами. Вони передають докладне зображення всього, що є на земній поверхні на момент фотографування. На них добре видно розміри і взаємне розміщення об'єктів. Зазвичай. Аерофотознімки чорно-білі. Іноді їх роблять і кольоровими, тоді місцеві зображують у кольорах, найближчих до натуральних. На кольорових знімках легше розрізнити рослинність, річки, болота, населені пункти та інші об'єкти. Космічний знімок це фотографія всієї планети або частини земної поверхні. Космічні знімки. Як ви вже знаєте, одержують за допомогою спеціальних приладів для фотографування, якими обладнані космічні апарати. На них дослідники можуть одразу побачити і величезні простори Землі, і деталі на відносно невеликих ділянках, з великої висоти видно найбільші риси будови нашої планети. З поверхні земної кулі їх просто неможливо розрізати. Розрізнити. Розглянути космічні та аерофотознімки поверхні нашої планети, в тому числі й України, можна в інтернеті. Вони надають можливість швидко отримати достовірні дані. Про місцевість їх використовують під час географічних досліджень та складання карт. Вигляд земної поверхні відтворюють також. План місцевості та географічна карта, про них ви дізнаєтесь з наступних параграфів. Запам'ятайте, глобус це об'ємна модель Землі, яка дає змогу уявити форму і поверхню нашої планети. Зобразити місцевість на площі Ні, можна на фотознімку, аерофотознімку, космічному знімку на плані та географічній карті.